Із плакатами та картинами під міською радою проводять акцію протесту художники та пересічні херсонці, які проти приватизації виставкової зали, що на площі Свободи. Нам не байдужа доля виставкового залу міста Херсона. Як художник мені важливо мати якесь місце, де можна виставити свої роботи. Дуже дивно, що таке задіяне місце хочуть продавати. Це просто дикість. Я сьогодні прийшов підтримати людей, творчих людей нашого міста, тому що місто Херсон має єдину творчу виставкову залу, де мають проходити культурно-масові заходи. Наприклад, в Голої пристані є виставкова зала «Сузір'я». Там все місто проводить всі культурні заходи. В Нової Каховці є творча галерея імені Гавздинського. Її теж фінансує город. Я взагалі вважаю, що город має бути фінансувати такі проекти. Я пережив 90-ті роки, коли вчителям, лікарям не видавали зарплату по 2-3 місяці. Люди бідували. До такого безпреділу не доходили. Ксенія Стеценко – заслужена художниця України. У цій виставковій залі, розказує жінка, не раз виставляла свої роботи. Ми захищаємо свій зал, тому що, розумієте, це один культурний осередок залишився. Все, його більше немає. Якщо заберуть, я не знаю, що там буде. Ми сюди прийшли не тільки захистити художників, а й захистити всіх херсонців. Тому що рано чи пізно кількість херсонців, яка буде зацікавлена в мистецтві, зокрема в живописі, їх буде все більше і більше, якщо саме правильно це питання розглядати. Основне все-таки це культура. Акція передувала сесії міської ради, де мали розглядати питання приватизації низки об'єктів комунальної власності і виставкової зали, зокрема. На початку засідання міський голова запропонував виключити виставкову залу з переліку об'єктів на приватизацію. Зараз недочасно це питання розглядати. Чому? Тому що недочасно, тому що треба розібратися повністю з комунальним майном, яке є у міському господарстві. Як ми розбираємося з комунальним майном, ми подивимося, що дійсно є. Ми надамо спільноті, яка побачить, в якому стані знаходиться то чи інше майно, тоді ми будемо приймати рішення. В акції, за нашими підрахунками, взяли участь близько 60 людей. Це підтвердили і у поліції. За словами виконувача обов'язків речника Нацполіції в області Віталія Байдарова, акція була мирною, без порушень громадського порядку. Аліна Олефір, Володимир Чепиноха. Новини на Суспільному. Херсон.